Учасниця конкурсу Анна Юзьо каже, що над своєю роботою працювала тиждень. У мене робота ось ця, це відображення осені. Волосся відображає опале листя, кольорове таке, уже червоне, оранжеве. А пташки на платі – це птахи, які відлітають у інші краї, тому що в нас вже холодно, а там тепліше. Вікторія Демінська працювала над своїм витвором місяць. Каже, що виконала роботу у кількох техніках. Я перед цим робила вже аплікацію просвіти і вирішила принести якусь аплікацію в цю роботу. Це все зроблено з каркасу, з картону і оброблено аплікаціями з соломи. Використано декілька технік, наприклад, зубчатка і плетінка. Голова журі Микола Якименко говорить, що оцінюватимуть творчі роботи дітей за певними критеріями. Оцінювати журі буде за свіжість мислення, за оригінальність думки. Як і все в світі найдорожче, це коштує ідея. І, звичайно, щоб було менше повторів, а більше новизни. Це головний критерій. Ну, я собі просто розумію, що варто, щоб воно було українське, щоб це не була копія якоїсь китайської іграшки, якої ми не бачили, а щоб це було українське. Організатор конкурсу, директор Івано-Франківського державного центру естетичного виховання Михайло Кузбит розповів, які види робіт представлені до уваги членів журі та відвідувачів. Взагалі я вважаю, що зайнятість дітей як в музичному напрямі, так як ми куруємо це, так і до картини ужитковому є надважливим. Це є і обрані творче мистецтво, це є декоративне прикладне мистецтво, це є різьба по дереву. В кожному себе дитина повинна знайти. І ми стараємося долучати максимально дітей до таких конкурсів, тому що кожна дитина старається бути кращою. Переможця обласного конкурсу іграшок-сувенірів планують визначити протягом 2 тижнів. Олександр Букатюк, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.